нами є Микола Княжицький, народний депутат від Європейської солідарності. Пане Миколо, в першій частині нашої програми ми говорили, зокрема, про кадрові призначення в уряді, тобто які зміни відбуваються. І вас, як депутата, який є в профільному комітеті, хочемо запитати за мовного омбудсмена. Пані Тетяну Монахову було призначено ще в листопаді минулого року, і от буквально цього тижня вона написала заяву про відставку і сама розповіла з причини свого звільнення. Давайте подивимося її цитату, а тоді обговоримо. З моменту призначення впродовж 6 місяців треба було створити секретаріат уповноваженого. Це абсолютно нова інституція. Проблеми почалися одразу, оскільки в законі не прописано, що секретаріат є юридичною особою. Створюється секретаріат. Ким створюється, який його статус. Однак тільки після створення секретаріату казначейство виділяє фінансування. Тільки обравши керівника секретаріату, можна створити штатний розпис і почати отримувати заробітну платню. Майже півроку я лише витрачала свої кошти на поїздки з Миколаєва до Києва, винаймання, там житла тощо. Без секретаріату неможливо отримати фінансування. За цей період я витратила близько 30 тисяч гривень із сімейного бюджету на свою роботу. Ось так. Ми намагалися з пані колишнім омбудсменом також зв'язатися. Не хоче вона спілкуватися з медіа, насправді. Дала одне інтерв'ю і каже, що цього достатньо, все сказала. Ну, насправді, ця посада була нова абсолютно, її раніше не було в Україні. І тут ось така історія, що фактично цей омбудсмен навіть не запрацював. Пан Миколо, з чим це пов'язано? От, ну, чому настільки... Наскільки от з її слів зрозуміло, що роботу блокували? Ну, почекайте, якщо вона сама, ну, роботу дійсно блокували, але треба, я читав все це інтерв'ю, де вона розказує, як вона боїться, що підтримка української мови може порушити той баланс російською, який є в Україні. Вона сама не хотіла працювати. Крім того, що її роботу блокували. Вона розповідає, що Зеленський жодного разу не хотів з нею зустрітись, хоча вона просила про цю зустріч. Щодо секретаріату, вона каже елементарну неправду, тому що в законі чітко сказано, що уряд організовує роботу уповноваженого і робить все необхідне для цього, це чітко прописано в законі. Це просто ну, такі якісь порожні слова, щоб виправдати а, власну неспроможність працювати, б, саботаж уряду і саботаж президента. Бо те, що ця влада виступає проти української мови, засвідчив навіть сьогоднішній день, коли сьогодні на Комітеті з гуманітарної політики було прийнято рішення, розглянуто було законопроект Бужанського. А якщо його розглянути, то він вже виноситься в зал. І хоч комітет рекомендував відправити його на доопрацювання автору, все одно він може бути винесений в зал. І це жахлива ситуація. Це означає, що більшість «Слуг народу» проголосували за те, щоб відкрити двері до цих антиукраїнських законів в залі Верховної Ради. Я думаю, що нам вдасться там це захистити, відстояти українську мову, але загалом ситуація прямо ілюструє, що цей уряд точно є проти української мови і проти української культури. А чи є вже якісь інші кандидатури на цю посаду уповноваженого із захисту державної мови? Ну, має бути оголошено конкурс міністерством юстиції, міністерством освіти і омбудсменом з прав людини. Такий конкурс вже був. В ньому, до речі, Міністерство юстиції взагалі його не проводило. Це теж ще один приклад ставлення цієї влади до цієї функції, яка є вкрай необхідною відповідно до чинного законодавства та й в суспільстві. В міністерстві омбудсмена переміг тоді Тарас Кремінь, народний депутат теж з Миколаєва, але патріот, його батько покійний, відомий поет, лауреат Шевченківської премії Дмитро Кремінь, і Тарас сам історик, викладач, україніст. І я абсолютно переконаний, що якби, наприклад, уряд вибрав Тараса, то Тарас би працював. А саме тому його і не вибрали, що не хотіли, мабуть, такої роботи, вибрали пані Монахову. Якоїсь тих чи інших причин, я не кажу, що вона погана людина, але вона, мабуть, не той управлінець. І, судячи з її інтерв'ю, не так бачить роль української мови в українському суспільстві, як ті люди, які готували цей закон і за нього голосували, і його підтримували.